Ранковий кавер на 9-му. Доброго ранку, Дніпро. Співаємо знову. Сьогодні так я то і бігаю. Да, знімаємо. Доброго ранку, Дніпро. З вами знову Микита та Аліна. І сьогодні ми співаємо вам пісню про те, що треба вірити в себе, вірити в усіх, вірити в найкраще, вірити в кохання. Все рані взят влікать. Не можна відволікати режисера. Так. Поїхали до оператора. Да, сижу, играю со светом и пультик. На самом деле очень здорово поют ребята. Мне больше нравится процесс игры со светом. Потом смотреть и, в принципе, кайфовать. Без аспектів. Що в музиці класного? Все. Те, що вона чіпляє усі струни душі, аби можна так вимовити свої думки. Вона робить настрій на весь день, звичайно. Пісня зранку – це найкращий початок. Це ж чудово, коли хтось, хто несе тобі добрий настрій, до тебе звертається, і ти його бачиш по телевізору, отут от перед тобою, це ж круто. Ну, ти прямо в ліжко людям заходиш. Ну, це такий інтимник, ну, так. Да. Крокодил, іграй. А ти можеш імпровізувати голосом, поспівати фразу «Ранковий кавер» на 9-му? Дай їй тональність якусь. Дай тональність. Ну, твою любиму. Ні-ні-ні, давай в ре. АМДМ це я знаю, звісно. Ранковий кавер на 9-му.